Вітаю в ефірі телеканалу «Репортер Студія». З вами Крістіна Черновалова. І сьогодні говоримо про освіту, реформу шкільного харчування, а також вакцинацію вчителів. До нашої студії сьогодні завітав Сергій Колебошин. Це глава консультативної ради з питань розвитку середньої освіти. Вітаю вас. Доброго дня. Дякую за запрошення. Кабмін затвердив бюджет на 2022 рік для сфери освіти. Це приблизно 185 мільярдів гривень. Це трішки більше, ніж минулорічний. На що ж будуть направлені ось ці додаткові кошти? Так, дійсно, це десь приблизно на 16-17 мільярдів вище, ніж в минулому році. Здавалося б, це добре, але все ж таки є певні питання по деяких статтях, скажімо так. По-перше, трохи збільшена на 8 мільярдів, найголовніша стаття витрат – це так звана освітня субвенція, тобто це заробітні плати вчителів. Вчителям заробітну плату платить у нас держава. Наприклад, техпрацівникам платить місцеве самоврядування, утримання школ – це місцеве самоврядування, тобто там тепло, електрика і так далі. А ось вчителям платить зарплату держава. Там на приблизно 8 мільярдів більше. Здавалося б, це дуже добре, але враховуючи той факт, що в нас все ж таки є інфляція, яка приблизно ж обраховується в такий самий відсоток, ми маємо фактично номінальне підвищення заробітної плати, і ми як комітет, і я як голова консультативної ради при Офісі Президента будемо домагатися, щоб між першим та другим читанням це підвищення все ж таки було більш суттєвим. Так, ми розуміємо, що всім підняти одночасно неможливо, і якщо ви бачили бюджет, то там дуже суттєве закладене підвищення заробітної плати медичним працівникам, я це палко вітаю. Давайте не будемо забувати про вчителів, тим більше, що ми маємо до 2023 року вийти на норму статті закону про освіту та про повну загальну освіту, про те, що має бути 3 мінімальних заробітних плати, заробітна плата вчителя. Поки що нам далеко до цього, і ми не зможемо одночасно підвищити дуже суттєво тільки в 2023-му. Треба це робити поступово, як це було в цьому році, я нагадаю, в цьому році приблизно 30% підвищення заробітної плати вчителям. Це така найбільша стаття. Що ще? Збільшується стипендія перша за дуже багато років студентам вишів та профтеху. Це дуже суттєва історія. Далі, з'являються нові субвенції в бюджеті. Це, тобто, кошти, які держава буде надавати громадам, місту, об'єднаним територіальним громадам на протипожежну безпеку. Це 1,5 мільярда. Всі ми пам'ятаємо всі ті проблеми, які виникають в школах, в закладах соціальних з точки зору пожежної безпеки. 1,5 мільярда на забезпечення харчоблоків, новими харчоблоками, бо ця реформа неможлива без підкріплення інфраструктурного. Трохи менше, ніж 1,5 мільярда, але більше на 300 мільйонів, ніж в цьому році. Це субвенція спроможна школа для найкращих результатів. Тобто це добудувати ще в школі, зробити ремонт, закупити кабінети. В залежності від того, яка школа чого потребує. Це такі позитивні речі. На жаль, я не побачив статті витрат на шкільні автобуси. Ми не зможемо нормально реформувати сільську школу. Це в першу чергу про сільську школу. Якщо не будемо створювати нормальні умови інфраструктурні для батьків, ми не можемо казати, що школа, якої вже немає фактично в цьому селі 30 дітей, це порахуйте, скільки на одній паралелі, тобто це навіть не класи, там клас-комплекти, і треба дітей возити до потужної школи поруч, на чому возити? Поки що я не побачив, і ми будемо на комітеті говорити з міністром освіти і міністром фінансів щодо того, щоб ці кошти точно були закладені. Збільшена субвенція на профтехи, на обладнання для профтехів на 100 мільйонів, це добре, було 150, зараз 250, трохи більше на науку, але знову ж таки це підвищення, воно вкладається в інфляційне підвищення, тому ми будемо вимагати все ж таки між першим і другим читанням більш суттєвого підвищення витрат на освіту. Тим не менш, ми все ж таки виходимо майже на 7% від ВВП на освіту. Це з точки зору європейських, інших розвинених країн, це те, що рекомендує якраз Організація Об'єднаних Націй. 7% ВВП має йти на науку. Інша річ, що в нас не оптимізована мережа, в нас ці кошти не витрачаються оптимально, скажімо так. І коефіцієнт корисної дії витрачання цих коштів, він набагато гірший, ніж в розвинених інших країнах, де теж там 6,5-7, але ми все ж таки маємо там більш розвинені освітні системи.
Ну, ось хочеться тоді так зупинитися на деяких блоках з розподілу. Почнемо з заробітної плати. Угу. Тому що нестача кадрів – це суттєва проблема. Старі професіонали уходять, нові не приходять. Які ще будуть заохочення, аби молоді спеціалісти приходили до школи, крім заробітної плати? Можливо, якісь створені умови? Угу. Ви абсолютно праві. Заробітна плата – це, мабуть, найважливіша, але точно не єдиний такий чинник для того, щоб вчителі почали йти до школи. Пішла йти до школи. Ну, простий приклад. Якщо ми підвищимо заробітну плату вчителям до 10 тисяч доларів, умовно кажемо, або 20 тисяч доларів, тобто в два рази більше, ну, різниці не буде ніякої, що 10 тисяч, 20 тисяч в якості освіти. Все ж таки, от весь досвід всіх країн світу каже, що є поріг, вище якого підвищий, якість суттєво зростати не буде, якщо не робити інші механізми. Ну, по-перше, це треба передивитися, скажімо так, взагалі на те, що таке педагогічна освіта в нашій державі. Ми маємо найнижчий відсоток працевлаштування, один з найнижчих, якраз для випускників педвишів. Держава витрачає шалені кошти на підготовку педагогів, а потім, ну, 15-20% в деяких вишах або коледжах йдуть потім до школи. 80% йдуть на ринок праці, як то кажуть. Треба співпрацювати з громадами, соціальні програми. Я є прикладом такої співпраці, коли громада була зацікавлена в новому в новому молодому директорові школи і запропонувала, заохотила мене в тому числі і житлом. Це під Одесою якраз було. Я, працюючи в міській школі в потужному Ришелєвському ліцеї, переїхав працювати до сільської школи, бо було заохочення. Можна укладати щось на кшталт того, що було при Радянському Союзі, про розподіл, скажімо так, коли молода людина мала відпрацювати 2-3 роки. Звичайно, зараз ми не можемо примусити, ну, в нас демократична держава, але якщо укладати тристоронню угоду, наприклад, громада, яка зацікавлена потім, щоб молода людина повернулася до школи, педагогічний виш або коледж та дитина, батьки дитини, тристороння така угода щодо того, що громада вкладається в навчання цієї дитини, дитина потім допрацьовує, ну, відпрацьовує в школі. А повірте, якщо ти потрапив до школи, то це вже такий є якір, крючок такий. Ти потім, ну, відсоток того, хто лишається, набагато більший, ніж ті 15-20, про які я казав. Третє, нам треба не просто підвищувати заробітну плату, нам треба реформувати взагалі систему оплати педагогічної, оплати праці педпрацівників. В нас, від Радянського Союзу, в нас система ставок так звана, коли вчитель набирає години, потім в нього ще купа надбавок за перевірку зошитів, за класне керівництво, за престижність, там, за лаборантський якийсь там кабінет хімії, там особливі умови і так далі. І внаслідок цього в нас дуже низька стартова заробітна плата для молодого вчителя. У порівнянні, наприклад, із заробітною платою вже вчителя, який пропрацював 15-20 років, вона може відрізнятися в 3 рази. В багатьох країнах, де є розвинена система освіти, нема такого дисбалансу. Тобто молода людина не хоче, не зацікавлена в тому, щоб йти. Більше того, з того боку теж є проблема, оскільки ця система ставок, я теж її глибоко зсередини знаю, вона призводить до того, що людина, яка пропрацювала в школі, наприклад, років 20, далі їй вже нема куди зростати, скажімо так. Тобто прийшла в 22 роки молода людина, в 42, в 40 років вже нікуди заробітній платі зростати, оскільки максимальна кількість годин вже є, категорія вже вчитель вищої категорії, вчитель-методист і так далі, всі ці надбавки є, класне керівництво є, і людина знає, що все, вона буде працювати до 60, до 70 років, там, дай Боже здоров'я і так далі. Але більше заробітної плати точно не буде. Нема мотивації фінансової з цієї точки зору. Буде тільки мотивація, наприклад, щоб там виховати дитину переможця Олімпіад і так далі, але це не для кожного вчителя і не для кожної дитини цікаво. Тому нам треба реформувати цю систему теж. Це дуже важка історія. Є країни, в основному це пострадянські, які з цим справилися. Наприклад, це в першу чергу країни Балтії. Це Литва, Латвія, Естонія. Плюс-мінус намагалася Киргизія з цим справитись, не змогла. Але, наприклад, до дива, в Монголії це один з найуспішніших кейсів переходу від системи ставок до більш справедливого розподілу коштів серед вчителів. Тому нам треба, це дуже амбітне завдання, я не знаю, це не на один рік, але це треба проробляти, бо тут дуже таке от важке питання для того, щоб ми, не дай Боже, не отримали вчителів, які будуть отримувати заробітну плату менше, ніж вони отримують зараз. Це точно не буде сприйнято в суспільстві. А на якій стадії зараз це
реформування? Тобто ви тільки починаєте, чи зараз як? Перші спроби були зробити це в минулому році, коли ми приймали в другому читанні закон про повну загальну середню освіту. Там, коли ми розглядали поправки до цього закону, було досить багато поправок, які вже намагалися створити таку систему. Але це було не пропрацьовано, це було, я не буду називати це різні політичні сили, це було не пропрацьовано на той момент, і це призвело до, в тому числі, того, що вчителі, зокрема київські вчителі, виходили під Верховну Раду, багато тисяч, це не було 10 вчителів, 100 вчителів, це було десь, здається, 10-15 вчителів, які виходили, і було зрозуміло, що на той момент система не готова до цього. Це треба нормально пропрацювати із профспілками, тобто представниками вчителів, і з просто людьми, які працюють в системі освіти, управлінцями, чиновниками системи освіти, і з представниками громадського сектору і так далі. Мені здається, що та консультативна рада, яку утворив президент України Володимир Зеленський, якраз при офісі президента, яку я маю честь очолювати, це ідеальний майданчик для того, щоб ми там дискутували це питання, бо там зібрані представники якраз всіх тих категорій, про які я кажу, і ми зараз активно напрацьовуємо це питання. Ось в Одесі нещодавно відбувся форум реформи шкільного харчування. І, здається, реформа чудова, але є проблеми. Ось тільки Одесі, зокрема Одесі, потрібно закупити нове обладнання на 300 мільйонів гривень. Де брати кошти? Чи допоможе держава? Чи це тільки завдання місцевої влади? Чи обласної ради? Як робити? Найпростіша і бюрократична відповідь була б така. Засновниками майже всіх шкіл в державі, в нашій, в Україні, є місцеві влади. Наприклад, кожна школа, крім приватних школ в Одесі, це фактично міська школа. І місто має займатися, опікуватися цією школою. І це була б бюрократична відповідь, вона була б коректна, але погана відповідь. Оскільки ми розуміємо, що не можна сунути якісь речі в державі, якщо казати, так, нехай це ті відповідають і так далі. Держава про це дбає. І, як я вже казав, в наступному році буде окрема цільова субвенція з державного бюджету до місцевих бюджетів в обсязі 1,5 мільярда гривень. Це приблизно, якщо порахувати по кількості областей, 60 мільйонів гривень на кожну область. Так, це не всі 300 мільйонів, які потребує Одеса, але із співфінансуванням з місцевого бюджету, із використанням залишків освітньої субвенції. А залишки освітньої субвенції, тобто ті кошти, які на заробітну плату вчителям, там же ж вони завжди залишаються щось, оскільки в нас є рух вчителів, в нас неможливо точно порахувати на початку року, скільки там до кінця року будуть там і так далі. Тим більше, що для великих міст це ще більше така різниця, ніж для маленьких громад. І їх можна використовувати в тому числі і на ці речі. До прикладу, на початок вересня залишки освітньої субвенції 2021 року по Україні складали майже 7 мільярдів гривень. 7 мільярдів гривень, якщо дуже так в лоб поділити знову ж таки на кількість областей, то це буде приблизно по майже 300 мільйонів на кожну область, трохи менше, ніж 300 мільйонів. Зрозуміло, що від області до області, від громади до громади залишки можуть бути різні. Може бути громади, де залишки майже в нуль вони виходять, а може бути де дуже суттєві. Але тим не менш, є ці залишки в масштабах країни, ми точно можемо закрити це питання за 1-2 роки. Також ви говорили, коли розповідали про бюджет, що підвищили стипендії. Стипендії підвищили не тільки для студентів вищих навчальних закладів, а також для професійно-технічних. Це таке, здається, вперше за багато років. Це, як на мене, на моїй пам'яті, це вперше років за 15 точно підвищення. Ми можемо порахувати, як в нас, наприклад, курс долара стрибнув за 15 там, цих років. Це дуже важливо, і це дуже важливо з точки зору тієї уваги, яку держава приділяє, і президент приділяє зараз саме професійно-технічній освіті. Простий приклад. Зараз моя колежанка з комітету Юлія Грішина, вона зараз перебуває в Швейцарії, якраз міжпарламентська там делегація, і вони спілкувалися з колегами з освітнього комітету. Відсоток дітей, молоді, яка вчиться в профтех і в вишах, 70 профтех, 30 вишах. В нас в державі навпаки повністю. В нас
скажімо так, перероздути систему вишів. У нас дуже багато вишів на дуже невеличку кількість населення. У нас 200 вишів приблизно, як було на початок 21-го сторіччя, там 2000-ні роки, так зараз і є. А контингент впав, демографія, збройний конфлікт і так далі, і так далі. Тому ну, в нас, скажімо так, треба робити все для того, щоб дитина, ну, для неї не було профтех, це щось таке, ой, ні-ні-ні. Тобто от, часто... заохочення іти в тому числі, да, і стипендія, це, ну, бо ну, в Україні ну, просто шалений дефіцит от, ну, таких от середньої робітничої ланки, просто неймовірний дефіцит. Спробуйте знайти, наприклад, там класних, сильних електриків, окей, не в великому місті, де все ж таки якийсь ринок є, спробуйте, коли сезон в аграріїв, знайти трактористів, які вміють працювати на сучасній техніці, і так далі, і так далі. Це просто шалено. Спробуйте знайти якісну бригаду будівельників. Шалена кількість наших будівельників їдуть до Східної Європи, де отримують більше кошти, і так далі, і так далі, і так далі. Чим більше ми будемо вкладатися в профтех, тим більш комфортно для нашого життя буде наша держава. Комфортну державу роблять ось цим і ось цим, а не тільки цим. Юристи, економісти, фізики-теоретики, я не тільки там, бо іноді кажуть, що ви цих юристів там чіпаєте, не зможуть побудувати комфортну для життя країну. Комфортну для життя країни будують в тому числі і в профтесі. Створили стипендію для зношників, для кращих дітей, які здали екзамен. По-перше, питання – яка це буде, який це буде бал? Тобто це тільки 200 балів, тільки з одного предмета, тільки з усіх предметів? Ні, ні. І, ні. Ну, як це да, все це буде? Положення є і на сайті Верховної Ради, це є і президентська теж стипендія, вони трохи відрізняються за сумами. Це конкурс, фактично, це буде приблизно 30-32 найкращих, ну, 32 найкращих результати по країні. Ми будемо робити там, ну, не ми, комісія, яка це відбирає, ну, фактично, там алгоритм буде відбирати, а не якась людина вручну, бо ну, завжди є, ой, давайте, ця ж дитина хороша, там і так далі. Ні, це буде алгоритм, який буде відбирати для того, щоб не було в нас перекосів. Ну, наприклад, ми розуміємо, що краще пишуть в великих містах, тобто в місті Києві їх буде більше, ніж ну, в якійсь там іншій області. Буде все ж таки там такий от, ну, штучний от такий бар'єр для того, щоб в кожній області був принаймні одна дитина, яка буде отримувати цю стипендію. Тобто це найкраща дитина в тій чи іншій області. Це буде робитися, діти будуть отримувати. Це в тому числі ми заохочуємо їх і до того, щоб вони лишалися в вишах наших українських. Це дуже важливо. Це для того, щоб діти бачили, що дійсно, якщо нормально, класно займатися, можна відразу вже мати історію успіху. Краще за все навчає в школі і в виші історія успіху. В мене це вийшло, супер, так я розумію, як це робити, а не запишіть домашнє завдання і так далі. Про це ж насправді і ті стипендії, які започаткував президент України з фонду президента України для переможців міжнародних олімпіад і конкурсів. В цьому році в нас дуже класний, дуже пристойний результат на міжнародній олімпіаді з фізики, з математики, з інформатики, з астрономії, з астрофізики, тобто в таких природничо-математичних дисциплінах. Попри те, що в нас була пандемія, карантин, і ми не проводили в державі всеукраїнські олімпіади, ми змогли знайти можливість, щоб діти все ж таки поїхали на міжнар, на міжнародні олімпіади, і в нас, ну, просто топ-результати. В математиці ми в топ-6, здається. Це, ну, повірте, це прям, ну, дуже притомний результат. В фізиці в нас є золоті медалі, дві срібних медалі і так далі, і так далі. І для цих дітей теж започаткована президентська стипендія. Там будуть дуже такі приємні суми, там 100 тисяч гривень на місяць і так далі. Вони будуть отримувати стипендію впродовж року, впродовж п'яти, скільки це буде? Впродовж року. Угу. Після школи? Так, да, я, якщо не помиляюся, це впродовж року, але ну, механізм він еволюціонує, і ніщо нам не заважає це змінювати, тим більше, що якщо йдеться про стипендії Верховної Ради, в нас є таке чудове джерело його поповнення, ну, на жаль, чудове, я так скажу, це, повертаючись до шкільної термінології, прогульщики. Ті депутати, які не відвідують сесійну залу, більше ніж 30% засідань, і комітети. І от фонд економії такий за заробітної плати, вони не отримують заробітну плату за відповідний місяць, він становить декілька мільйонів гривень, і, звичайно, що краще, нехай ці гроші отримують талановиті діти. Хоча я, ну, закликаю всіх колег своїх приходити і до сесійної зали, і до засідань комітетів. Але, на жаль, кожного місяця декілька десятків таких колег все ж таки є. Не можу не затронути тему вакцинації вчителів, тому що я знаю, що тенденції не тільки в Одеській області, а й по всій Україні не дуже щасливлять нас.
В нашій Одесі, зокрема, 21% лише вакцинований двома дозами. Це дуже мало, тому що про 80% ми не можемо говорити. Що робити з такою ситуацією? Та чому ця ситуація взагалі виникла? Трохи більше відсоток. Тобто ми залізли за 50%, хто хоча б однією дозою, двома дозами, там, здається, вже 26. Але тим не менш, все одно ми не виходимо там на ті показники, які б хотілося. З одного боку, можна казати про те, що, ну, а як же, де ж там наші 80%? З іншого боку, якщо взяти середній відсоток вакцинації по країні взагалі, по людях, по населенню, і по вчителях, то вчителя будуть на другому місці після медиків. Тобто це, ну, можна так сказати, дуже свідомі люди. Але тим не менш, ми все одно маємо те, що, здавалося б, люди, які точно розуміють, що таке наука, ну, силу вакцинації і так далі, все одно не йдуть до вакцинування. Тут, ну, дуже багато. Є потужний антивакцинаторський рух. Я не розумію їхніх аргументів з наукової точки зору, як людина з вищою освітою. Але він є, ми не можемо їм заборонити виступати. Є, особливо в сільській місцевості, така інерція, коли один лідер якийсь каже, ми, я не буду цього робити, і за ним тягнуться. Є побоювання людей похилого віку щодо того, що, ну, що, ну, я, він погано себе почував після цього і так далі. На жаль, найкращий спосіб вакцинуватися, з моєї точки зору, ну, тобто спонукати до вакцинування, це особистий негативний досвід. І повірте, ті люди, які перехворіли на ковід, ну, для них нема питання йти на вакцинацію чи не йти на вакцинацію. Принаймні, там точно ми спокійно вийдемо на 80 і так далі. Але я б не хотів, щоб через такий от, ну, шлях ми дійшли до необхідності до вакцинування. Довга, кропітка робота по... До речі, тут нема... Я раніше думав, що сільська місцевість менше вакцинується, ніж міста. Одна з трьох найгірших по показниках вакцинації громад Одеської області, наприклад, це місто Чорноморськ. Здавалося б, місто, ну, таке потужне, сильне місто і так далі. Тут все ж таки треба працювати, ну, з кожним окремо, переконувати. Я за це, я не за репресивний спосіб. Але все ж таки, жовта зона вже може зовсім скоро початися. Вона буде, ми початися. Нікуди не подінемось, вона буде. Так, і діти знову перейдуть в онлайн на дистанційне навчання. Якщо школа все ж таки не вийде на приємний, скажімо так, відсоток вакцинування. Так чи інакше, рішення про закриття тих чи інших шкіл приймає, знову ж таки, засновник школи. Тобто ті громади, які є, ну, володарями цих шкіл, скажімо так, збирається комісія ТЕП та ЕНЕС, так звана, техніко-екологічна безпека та надзвичайні стани, і приймає рішення. І тут треба, ну, дійсно кожному засновнику, кожній громаді дуже свідомо до цього підходити. Дякую вам. Дякую за те, що завітали до нас сьогодні. Я нагадаю, до нашої студії сьогодні завітав Сергій Калибошин, глава консультативної ради з питань розвитку середньої освіти. Спілкувалися сьогодні про освіту, реформу шкільного харчування та вакцинацію вчителів. У студії була Крістіна Черновалова. Гарного вам вечора та до нових ефірів.